І, звісно ж, пам'ятайте про силу маленьких пожертвувань. Знову ж таки, як ніколи актуально сьогодні нагадати про те, що кожна сума, яку ви перераховуєте на потреби Збройних сил України до різних волонтерських організацій, кожна сума важлива. Сьогодні відзначається День волонтера, і про це в нашому ефірі сьогодні буде, але трошечки згодом. Ну, а нині будемо говорити про ситуацію міжнародну і про білоруський фактор у війні Росії проти України. І на зв'язку із студією зараз є радник Світлани Тихановської, лідерки білоруського демократичного спротиву Франа Квячорка. Добрий день, чи чуєте мене? Вітаю, чую добре. Дякую вам, що знайшли час поспілкуватися з нами, долучитися до нашого ефіру. Отже, напередодні, а саме у суботу, міністр оборони Росії відвідав Мінськ, зустрівся зі своїм білоруським колегою, підписали вони поправки до угоди про спільне забезпечення регіональної безпеки у військовій сфері. Також зустрівся із самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком. Ну і в усієї заяви Лукашенка, зокрема, ми з колегами звернули увагу на таке, що формулювання, яке дають ось цій співпраці в Білорусі ось самопроголошена влада, це спільні дії як захисники союзної держави. Ми тут ніхто не ділиться, це цитата Лукашенка. Ми як єдине угруповання, єдина армія сьогодні готуємося, всі навколо про це знають. Ми цього не ховали, та й в сучасному світі сховати це неможливо, сказав білоруський диктатор. Ось такі от заяви з боку Лукашенка. Вони чи є в них щось принципово нове, чи змінюються якісь відтінки риторики? І якщо так, то про що це може свідчити? Абсолютно нічого нове. Все те саме, постійна імітація бурної активної діяльності. Лукашенко спробує залишатися релевантним, актуальним для Путіна, для України, для Заходу, що, мовляв, там дивиться, я все ще контролюю, я все ще загроза. Тому дуже важливо, щоб про нього писали і щоб його боялися. І приїзди Шойгу, інших чиновників, зустрічі з Путіним, це теж якби надає йому ваги перед своїми ж власними прихильниками, оточенням. Він демонструє їм, дивиться, може бути, ви мене не любите, але от Шойгу приїжджаєш до мене, і Шойгу привозить нам зброю, і Шойгу гарантує вашу безпеку. Для Лукашенка це вже така звикла гра, він це робив протягом багатьох років, а в цьому він вже грає мастер-клас, як, щоб залякати білорусів, по-перше, щоб відтягнути українські сили від лінії фронту на північ. Ну і третя мета всіх цих зустрічей, облизувань, те, щоб задоволити Москву, а Москві подобається, коли її цілують, а Лукашенка цілує весь час. Наскільки ось ці заяви досягають першої з тих трьох цілей, які ви окреслили, саме залякування чи якісь такі погрози для самих білорусів, наскільки оці заяви Лукашенка взагалі впливають зараз на тих, хто залишається в Білорусі? Ну, коли тебе кожну хвилину повторюють так, що ось-ось почнеться війна, ти бачиш, що відбувається в Україні, тому що люди дивляться незалежні медіа, дивляться українські медіа. Коли тебе кажуть, що завтра може тебе арештують, коли ти дивишся на новини і всі новини про тортури, про катування у в'язницях, про смерть когось у в'язниці, то звісно, що це загоняє суспільство в стан депресії та фрустрації. Немає немає переміг, немає чим натхнятися. І Лукашенко практично цілком переключив такі псевдо радянський позитив, що ми тут накосили стільки збожжя, він замінив на ми ще один день утрималися від війни. Ну і люди в таким очікуванні війни живуть і бояться російських військ. Зараз тих російських солдат порозкидали по всій країні, коли раніше це було тільки на повдні, там Берестейщина, Гомельщина, зараз вони майже в кожної області. Люди це відчувають і бояться. Тому так, відповідаючи на ваше питання, так, це впливає. І це, на жаль, заляковує багатьох. Як ставляться до цих російських солдатів, яких побільшало на всій території Білорусі? Як їх сприймає місцеве населення? Чи починають висловлювати, не знаю, якісь сумніви, невдоволення? Чи навпаки, якось радісно їх зустрічають? Ні, росіян називають окупантами. І цікаво, що навіть самі російські солдати кажуть, так, ми окупанти. І вони цим пишаються.
Це якби така перевернута реальність, чи просто нерозуміння значення слів, чи брак емпатії. Але вони саме себе вважають окупаційними військами, вони поводять себе як господарі. Ми пам'ятаємо, що від лютого багато конфліктів було в різних барах, на вулицях, водії таксі відмовлялися везти росіян, вони потім лезли в бій. Ми знаємо, що їх навіть в деяких частинах тримають окремо, білоруських призивників та російських. Ті, які приїхали зараз, вони були змобілізовані в жовтні, тому вони нічого не вміють. Ну і разом з ними прислали там декілька десятків тренерів, офіцерів з Росії, але збільшого використовують білоруських офіцерів там та сержантів для тренування. Їм теж підвезли якусь нову техніку російську збільшого. Ну, ніби готують для відправки на фронт, але ми ще не маємо підтверджень, що хтось з них поїхав на наступ. Ось, до речі, щодо ролі білоруських військових у війні Росії проти України. Останніми тижнями в інформаційному просторі, не лише українському, почастішали заяви, що можуть бути якісь певні провокації, влаштовані Росією на території саме Білорусі, щоб виправдати повноцінний вступ білоруської армії саме у війну. Поки що цього не трапилося, що дає привід до таких коментарів, що, мовляв, Лукашенкові досі вдається стримувати якимось чином от цей тиск Москви і не вступати у війну напряму. Наскільки це відповідає дійсності? Ну, частково так. Бо ясно, що Лукашенка не хоче вступати в війну, для нього це кінець, це суїцид. Він продемонструє собі, своєму оточенню та всьому світу, що не контролює військо, що його не слухаються. А коли солдати розвернуть зброю, озброєння проти нього, то взагалі це буде для нього фатально. Тому він викручується, щоб все зробити для Путіна, щоб його облажити, тільки не відправляти солдат. І він постачає танки, постачає бронетранспортери, розповідає, що готуються терористичні групи в Польщі на кордоні з Білоруссю, тому треба захищати західний кордон. Він видумляє багато причин, щоб так, не вводити війська. Але теж я бачу в цьому таку гру на пару. Росія теж не зацікавлена зараз в відкритті нового фронту, нового такого центру неспокою. Вони і так не справляються з контрнаступом української армії. А коли зараз почнеться якісь протести в Білорусі, то їм просто вже не буде вистачати сил, щоб захистити Лукашенка. Ну і тому вони грають в таку гру, що Лукашенка, я такий типу незалежний, а ти, Путін, підіграєш, що ти на мене тиснеш. І ми з тобою, коротше, всім покажемо, що я такий незалежний і класний терець. А ти такий моцний, сильний, я тебе кланяюся. І мені ця теорія більш здається, тому що сама загроза можливого вторгнення Білорусі, білоруських військ разом з російськими, вона, можливо, навіть сильніша, ніж сам факт вторгнення. Бо там люди не мають ані мотивації воювати, ані мають з чим воювати. Про важелі впливу на Білорусь з боку Росії, окремо про економіку, хочу запитати, наскільки зараз залежною є білоруська економіка напряму від Росії, і наскільки оці економічні чинники, вони важливі наряду із політичними і військовими? До 21-го року там 30% було експорту на Захід, до країн Європейського Союзу, і біля 50% до Росії. Зараз майже 70% – це торгівля з Росією. Але це не значить, що вони змогли цілком переорієнтувати. Вони використовують Росію для обходу санкцій іноземних. Чи Росію, чи Казахстан, теж ми маємо свідчення, що Арменія теж допомагає обходити санкції. Тому йому зараз вдалося частково погасити пожар від останнього пакету санкцій, але це буде чим далі, тим складніше це буде робити. Ми зараз працюємо з Європейським Союзом, щоб в Брюсселі був запущений спеціальний механізм контролю за виконанням санкцій, і що всі організації чи люди, які допомагають обходити санкції, і Путіну, і Лукашенко, щоб вони теж
несли відповідальність, тому що це злочин. У американців є такий механізм, він називається OFAC при міністерстві Treasury, а в Європі немає, і, можливо, це саме кращий час, щоб його створити. Про протестний потенціал всередині Білорусі, чи залишається він хоча б в якомусь форматі, бо більшість тих, хто активно могли протестувати, вони або зараз за ґратами, або виїхали з країни. Чи є щось таке, якийсь сценарій розвитку подій, який може цей протестний потенціал підняти і може змусити білорусів вийти на вулицю проти влади? Зупинить репресії на 1-2 дні. Люди знову вийдуть. Лукашенко це розуміє, тому він ескалює постійно. Кожного дня затримують 12, 15, 25 людей. Тільки в листопаді 350 арештів, тільки в жовтні 330 арештів. Загалом від 20-го року 60 тисяч. У в'язницях 5 тисяч людей по кримінальних політичних справах. І Лукашенко зараз проводить більше репресій, ніж в 20-му року. І такі репресії дуже схожі на сталінські. Вони приходять в Академію наук, затримали 46 людей, перевірили всі їх переписку, у когось знайшли підписку на незалежне медіа, у в'язницю на 2 роки. Перевірили там, яку музику слухаєш, українські пісні, 15 суток. Вони, спецслужби, ГУБОПІК, це така кримінальна поліція, КГБ, отримали необмежовані можливості зупиняти людей, контролювати речі, прослуховувати розмови і проводять просто превентивний масовий терор проти білорусів. Ну і протести в таких умовах неможливі, але можливе резистанс, підпілля. Ну і ми бачимо, що підпілля живе. Партизани все ще діють. Кіберпартизани нещодавно зламали Роскомнадзор і злили всю базу даних та переписку співробітників незалежних медіа. А сьогодні судять, до речі, партизани, які зупиняв російські потяги в березні. Їм прострелили коліни, коли їх затримували. Ну і їм загрожують те, що ті ув'язнення, ми слідкуємо за їх долею. Зважаючи на рівень ось цих репресій і неможливість, так, фактично, якогось масованого протесту зараз у Білорусі, який план у білоруської опозиції, як цьому протидіяти? Чи можна взагалі цьому нині якось протидіяти? Можна. Треба створювати мережі різних груп внутрі країни, доставляти їм обладнання, допомогу, гроші. Те, щоб підтримати енергію та боротьбу. Постійно створювати нові пункти, точки тиску на режим, щоб він не відчував спокійно. Будувати мережу своїх людей в міністерствах. І ми маємо практично в кожному міністерстві, в кожної структурі, ну, майже в кожної силової структурі, хто нас інформує. Долучаються люди до проєкту «Білоруський гаюн». Це проєкт, який слідкує за переміщенням російських військ, допомагає і українцям, і білорусам. Силова частина апарату кабінету Тихановської, Валерій Сакарчук, Олександр зараз співпрацюють з Україною в справі білоруських добровольців, але теж готують план «Перемога». Це такий партизанський план на випадок, коли відкривається вікно можливості, вони проводять партизанські операції внутрі країни. Поширювати білоруську мову, білоруську культуру, історію, все, що робить нас білорусами, тому що білоруська ідентичність – це найкращий антидот проти руського міру. І ми бачимо, що це працює. Ці міста, ці ініціативи, ці спільноти людей, які були протягом останніх років більш таки прив'язані до білоруськоцентричних проєктів, там, чи вони зараз найбільш активно протестують проти окупації. А це в основному якісь низові ініціативи, які йдуть від самих людей, які, наприклад, змогли виїхати в інші країни, чи залишилися і партизанять, так, навіть працюючи всередині системи. Чи це скоординовані дії білоруської опозиції? В ідеалі це повинно бути скоординовано, але ми бачимо, що цей зв'язок постійно розривається. Постійно засилаються агентів з Білорусі, там, з КГБшників, валом спробує прорватися в незалежні організації, незалежні медіа, політичні партії. Ну і тому часом і вдається перервати цей зв'язок, але часом ні. Ми спробуємо робити, діяти так, щоб максимально захистити людей внутрі країни. Часом люди діють самі, до прикладу, партизани в березні та квітні цього року. Я думаю, що аж до половини діяли автономно.
і тільки інформували медіа після проведених акцій, але ніхто їм не керував. Ну і взагалі, чи може там Тихановська керувати акціями, коли вона в екзилі, на вигнанні? Вона може задавати якісь пріоритети, мети, надихати людей на боротьбу. Але все-таки відповідальність, яку люди беруть самі на себе за кожний протест, вона лежить на самих людях. Так? Тому що і кожен сам для себе може вирішувати, як далеко він може піти в боротьбі. Чи є зараз якісь координовані акції білорусів за кордоном? І наскільки взагалі вони можуть бути дієвими для тиску? Чи навіть не скільки для тиску, а для того, щоб максимально звернути увагу там країн Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, таке інше, щодо того, що треба економічними санкціями і всіма доступними механізмами тиснути на нинішній білоруський режим? У нас є організовані сильні структури діаспори в більш ніж 40 країнах. Вони майже кожного тижня, ну зараз це радіше, там раз на місяць, два рази на місяць, тому що холодно проводять акції. Проводили акції біля білоруського посольства, а зараз проводять спільно з українцями. Сьогодні, до прикладу, тут в Стокгольмі ми знаходимося, Світлана Тихановська брала участь в проукраїнської акції солідарності, і багато політиків, і шведських, і іноземних брали участь. Вони пишуть листи, вони підтримують добровольців, підтримують полк Каліновського, я кажу про білоруські діаспори. Є в деяких країнах дипломатичні представники, призначені Світланою Тихановською, в Естонії, в Чехії, і вони вже працюють на офіційному урядовому рівні. Мені, на жаль, вже треба відходити, коли може, а чи по дорозі можемо? Я вам дуже дякую за розмову, дуже дякую, що знайшли час поспілкуватися із нами. Для всіх наших слухачів я нагадаю, що з нами на зв'язку був радник Світлани Тихановської, лідерки білоруського демократичного спротиву Франа Квячорка. Говорили ми, зокрема, і про візит російського міністра оборони до Білорусі напередодні, у суботу Сергій Шойгу відвідав Мінськ. Там вони з білоруським міністром підписували поправки до угоди про спільне забезпечення регіональної безпеки у військовій сфері. Також він зустрівся з самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком. І Лукашенко в рамках цієї зустрічі, зокрема, наголосив на тому, що російські військові, які нині дислокуються в Білорусі, та білоруські військові діють, цитую, спільно як захисники союзної держави. Тобто він Білорусь фактично сказав, що окремою державою не вважає, а мріє про якусь спільну союзну. Але, як ми от щойно почули від представника білоруської опозиції, Лукашенко таким чином намагається всидіти на двох стільцях. Бо прямий вступ білоруської армії у війну йому невигідний. Це може коштувати і йому якихось скажімо так, політичної кар'єри, якщо це можна так назвати, стосовно Лукашенка, а з одного боку, а з іншого боку відмовляти Росії він не може, тому що дуже багато важелів впливу у росіян є на Білорусь. І якщо 70% взагалі експорту білоруського зараз йде саме до Росії, бо більше ніхто особливо не підтримує економічних зв'язків з країною, то зрозуміло, що це і фактор грошей, ну і, звісно ж, фактор політичний. І, звісно ж, коли ти пускаєш на територію своєї країни величезний контингент військ іншої країни, то вибору в тебе залишається вже не так-то і багато. Тому, власне, спостерігаємо ось таку спробу Лукашенка всидіти на усіх стільцях водночас. Ну, як довго це може тривати, питання відкрите. Нам же просто треба пам'ятати про те, що загроза нікуди не поділася, в тому числі і загроза із півночі, бути максимально готовими і готуватися самим і підтримувати тих, хто нас захищає. Сьогодні день волонтера, тому можна зробити навіть, знаєте, якусь екстра донейшн на збройні
Збройні Сили України з нагоди такого свята, подякувати всім волонтерам, яких ви знаєте. Зараз це дуже багато людей, які щодня невтомно роблять величезну і дуже важливу роботу. Ну і підготуватися самим, тут нагадаю одну з розмов, яка в нас була напередодні в нашому ефірі, можна записатися на курси тактичної медицини, можна, власне, хоча б почати з того, що курси в інтернеті подивитися, так, відео на Ютубі, але краще все ж таки відвідати курс із такмеду і, можливо, з стрілецької підготовки, спортом трошечки зайнятися, тому що, ну, скажімо так, багато людей ще можуть бути задіяні до того, щоб обороняти нашу державу. Маємо бути всі до цього готові. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.